куда мы идем? Все. Куда? Озеро. Мы идем на озеро? Да. Пошли. Куда идем? Мы идем на озеро. На озеро. Кстати, концерт. Концерт? Да. Сева, куда мы идем? На озеро. Мы идем на озеро. Что делать? Удочку? Да. Ловить рыбу? Да. Привет, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал «Франківський спінгіст». І сьогодні я своїм маленьким синочком Себастьяном прямую на міське озеро, щоб половити окуня. Так що дивіться далі, що у нас з цього вийде. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. От ми прийшли на озеро. Пригад. Клас? Екскаватор. Так, я оснащаю оснастив грамовою такою от великою мормишкою. Зараз поставлю якийсь слаг і буду пробувати зловити. Риба? Зараз будемо пробувати зловити. Риба? Ой. І справді рибка пригає. От, в мене тут набір силікончику. Отакий от модифікований цунікічий ворм. Зараз ми спробуємо на нього. Минулий раз на нього нормально клювали. Я чесно це. Риба? Да. Так. Можна вода здати? Угу. А где риба? В озере. Где? Тут? Тут. Угу. Весь тут. І перший наш улов. А где?
Ну, да мне. А вот, видишь? Да. Севка, дивись. Рыбка. Можно держать ее. Можно держать и выпустить. Пускай водичку. Все, молодец. Перший наш нано-окуньок. На такий от. Модифікований цунікійчик. Сєва, обережно кидай камінчик. Складно ловити і з одним оком дивитися за малючком. Ставишь сюда. Это сюда. Подожди. Так. И удочку вверх. Ну, осторожно. Вниз ударить нельзя. А где его? Пробуй. Смотри, только не ударя палкой, удочкой об этот. Хорошо? Что? Не уклеила. А то ударишь и поломаешь. Пробуй, крути. Нужно подождать, где рыба? Подождать, будет там клевать. Клевать? Угу. Туда! Сейчас пойдем. Надо тут попробовать. Вымотал, видишь? Давай, тебя закину. Что это? Наживка наша? Да. Давай еще раз. Папа. Да. Туда. Зараз підеш. Давай. Так. Як правильно? Сюда пальчик. Так, ручку вверх. Добре. Крути. Оп, все. Стоп. Стоп. Жди. Крути. Раз. Оп, жди. Ну що, друзі, спінгісти риболови, ми можемо підвести підсумки нашого сьогоднішнього спінгового вечора. Ми рибали разом сьогодні з Севастьянчиком на міському озері. І одне я можу сказати, що рибка не клює. Декілька покльовочок, декілька реалізованих маленьких окушків. Одного ви з них могли побачити. Ну що, ми вже закінчуємо наш вечір. Всім вдалого дня, вдалого тижня. Дякую, що ви дивилися «Франківський спінгіст». Па-па!